22 січня вже традиційно наша країна святкує День Соборності України, воз'єднання з УНР та УНР, яке відбулось 99 років тому. До речі, цікавий факт, що роком раніше, у 1918 році, в той же самий день було прийнято четвертий універсал Української Центральної Ради, що проголошував незалежність УНР. Тобто сьогодні пройшло рівно 100 років з прийняття того доленосного документа, адже без незалежності УНР не було би акту Злуки. А з 1999 року День Соборності вже відзначають офіційно, після підписання Кучмою чинним на той момент президентом указу. Починаючи з 2008 року, у Києві щорічно створюється на мості Патона, символічно з'єднуючи лівий та правий береги. І в Славутичі сьогодні, 22 січня, на центральній площі міста пройшов мітинг. Вітаю вас, шановна громада, з великим святом, з Днем Соборності. 99 років. 99 років Україна об'єднується, 100 років, як оголосила свою незалежність і бореться за цю незалежність. Якщо повернутися до історії, ми побачимо, коли ми об'єднані, коли ми разом, ми непереможні. І коли у нас починаються чвари, а переважній більшості це чвари серед українців. Нас роз'єднують, нас перемагають, нас знищують, ми несемо втрати. Саме в єдності наша сила, як будь-якої держави, як будь-якого народу. Я бажаю нам цієї єдності. Єдності на всіх рівнях. Починаючи з маленького Славутича, з маленького села, з невеличкого населеного пункту. І завершуючи великою Україною, від сходу до заходу, від півночі до півдня. Об'єднати Україну, об'єднати всі народи, які проживають на цій території. І тоді ми будемо справді непереможні. Бо в нас є спільна мета. Ми всі хочемо жити краще. Ми всі хочемо кращої якості життя. От головне, щоб в нас була єдина мета – краща якість життя на цій території, на цій землі, в цій державі. І тоді ми будемо об'єднані, тоді ми будемо разом, і тоді перемога буде за нами. Я вас вітаю з цим святом, я вас вітаю з 100-річчям боротьби за незалежність нашої держави. Вітаю з 99-ю річницею Соборності України. І бажаю всім нам злагоди і миру. Це головне, чого бажає сьогодні вся Україна. Мирного неба. Святом вас! Слава Україні! А потім біля 300 славочан, які брали участь у мітингу, створили живий ланцюг єднання. До перемоги разом дімо, до кінця. До перемоги разом дімо, до кінця. Чи вогонь горить? Ми прийшли перемагати, нас не зможуть зупинить. Детальніше в новинах Славутича у середу.